Несвідомі громадяни викидають сміття, де попало, як от в цьому чарівному куточку, а свідомі закачують рукави та прибирають після них непотріб, як і працівники створеного торік комунального підприємства «Благоустрій Дунаєвеччини». Вже не одне стихійне ми ліквідовували, ставимо там таблички «Не смітити», але ми маємо людям дати альтернативу, де вони мають його подіти. Альтернатива до вподоби не всім. Частина населення відмовляється укладати з комунальниками угоди і сплачувати сміхотворні тарифи за організоване вивезення сміття. Стосується це і містян, і особливо селян. У них нема сміття. Вони його спалюють, вони його мають місце десь. Ну нема, у них сміття нема. Відмовляються у нас від того, що не хочуть сплачувати, бо це платна послуга. 10-50 з однієї особи. Селяни сміття спалюють чи закопують, але ж не все горить, тому скло, пластик, батарейки опиняються в лісосмугах та водоймах. Воно є, але воно десь в лісах, в річках ми це бачимо. Така ситуація може призвести до повторення долі західної столиці України, яка тоне в смітті. Вирішити це можна лише одним шляхом – переконувати населення сплачувати за організоване вивезення непотребу, збирати його і сортувати, як чинять у багатьох країнах Європи та навіть уже в окремих регіонах України. Тож в Дунаївцях за державну субвенцію та не без допомоги міської ради вже закупили необхідну комунальникам техніку для надання послуг населенню і чекають на запуск сміттєсортувальної лінії. Таким чином розв'яжуть екологічну проблему та навіть зароблять якусь копійчину. Адже, наприміром, метал завжди знайдуться покупці. Ті складові, які буде розділяти наша сміттєрозділна лінія, вони не потребують навіть десь пошуків їх збуту. І тільки дзвінки – заберіть, заберіть, тобто прибуток буде. Цілком вірогідно, що таким чином об'єднана територіальна громада із 51 населеного пункту та всього 2 ліцензійними сміттєзвалищами нарешті розв'яже проблему. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.